Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Контрнаступ уже триває, але з нюансом. Лише у російських телеграм-каналах. Про нечуваний рівень паніки та істерики, який чомусь стався ще до початку активних дій з боку ЗСУ, а ще про нове скавчання Пригожина, який тепер викриває втечу кадрової армії окупантів із Бахмута. Про нові назви жестів доброї волі від російського міністерства нападу і також нові дуже загадкові події в тимчасово окупованому Луганську, куди цілком ймовірно могла завітати дуже невідома і дуже влучна крилата ракета. Дивіться хроніку 443-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Контрнаступ розпочався в Телеграмі. Напередодні мало не всі військові пропагандисти ворога почали в один голос волати «Почалося!». Буцімто ЗСУ вже масово нищать укріплення росіян на Донеччині, готують висадку десанту на Херсонському лівобережжі. А німецькі леопарди тим часом уже прямують у бік кордону, щоб трішки пожвавити настрій у Білгородській області. Згодом пропагандисти почали давати задню і казати, що не до кінця перевірили інформацію. Те, що росіянам ще почало здаватися, що це початок контрнаступу, насправді це лише всього-навсього підготовчі дії. Що можна зробити такий своєрідний анонс, що коли ЗСУ справді підуть в контрнаступ, коли там справді танки, скажімо так, з німецькими хрестами підуть туди кудись на схід, в напрямку, ну, скажімо так, те, що росіянам здається, що це на Москву, от тоді у них паніка буде на рівень вищий. Але де в чому ворог не бреше? Наприклад, про те, що за останній час у Бахмуті та околицях вони не просуваються, а лише втрачають зайняту територію. У російського міністерства нападу тепер це вже не жести доброї волі чи планові перегрупування, а новація – рубежі з урахуванням вигідних умов. В западной части Артемовска штурмовые отряды продолжали вести бои по овладению городскими кварталами. На Малоильиновском направлении с целью повышения устойчивости обороны подразделениями южной группировки российских войск занят рубеж з учетом вигідних условий Верховського водохранилища. Але на будь-які переможні фантазії російського генштабу маємо відповідь українського Міноборони. Заступниця Резнікова Ганна Маляр наголосила, ворог і далі зазнає чималих втрат. Натомість наші захисники за тиждень просунулися на Бахмутському напрямку на 2 кілометри і не втратили жодної позиції у самому Бахмуті. Про несподівано прикру для ворога ситуацію, як за розкладом, скавчаті і тимчасово живі залишки Вагнера з їхнім ватажком. Пригожин кидається заявами, як ЗСУ гранатами у ворожі окопи. Каже, втратили 5 квадратних кілометрів, а кадрові окупанти не перегруповуються, а тікають, щоб не зустріти наступ ЗСУ. Произошло просто бегство подразделений Министерства обороны с флангов. Когда они зайдут в населенный пункт Берховка, это будет значит постепенное окружение Бахмута. Взятие Бахмута Российской Федерации не дает ничего, потому что фланги сыпятся, фронт проваливается. И попытки Министерства обороны в информационном поле каким-то образом сгладить ситуацию, она приводит и приведет к глобальной трагедии для России. Кто будет за госизмену отвечать? Відповідатиме той, кого не встигнуть знищити ЗСУ. Але насправді внутрішні розбірки в Росії Україні не надто й цікаві. Тож витрачати свої дрони для ударів по Кремлю зовсім не в інтересах Києва. Про це в інтерв'ю BBC заявив президент Володимир Зеленський. А ще пророкував не дуже приємне майбутнє для кремлівської верхівки. Вони для нас не воїни, вони терористи. Вони пішли не війною, вони окупанти і мародери. Ми з ними воюємо не війною, ми воюємо як з терористами. І для нас головне там, де ми знаходимося, наші люди. Для мене набагато важливіше деокупувати наші території, ніж витрачати будь-яку зброю навіть на Кремль. Наші люди пріоритет, наші землі пріоритет. А всі, хто там в Кремлі, повірте, вони закінчать погано. Не знаю, чесно кажучи, як, але хотілося, щоб все швидше закінчилося. Але вони точно своїм життям, своєю смертю не закінчать.
Як закінчить своє життя Чорноморський флот окупанта? Після анонсу передачі крилатих ракет Storm Shadow певні натяки має українське Міноборони. У Твіттері нагадали про зустріч Зеленського та британського прем'єр-міністра Ріші Сунака і зауважили, це саме той момент, коли усвідомлюєш, що відстань від лінії фронту до ракетоносіїв калібрів трохи менша, ніж 300 кілометрів. Але навіть без військових жартів британські Storm Shadow відкриють для ЗСУ ті ворожі цілі, до яких вони не могли дотягнутися з американськими «Хаймерсами», які працюють на дистанції 85 кілометрів. Про це говорив колишній посол США в Україні Джон Гербст. NATO as a whole, led by Washington, На жаль, НАТО в цілому на чолі з Вашингтоном не поспішає надавати Україні зброю, необхідну для перемоги в контрнаступі. Рішення британців дасть Україні те, чого вона не має. І, по-друге, можливо, це переконає Вашингтон подолати свою боязкість і надіслати ударні ракети наземного базування, які також мають дальність дії 300 кілометрів. Якщо Україна отримає їх разом із британськими крилатими ракетами, я думаю, що це майже гарантувало б дуже успішний контрнаступ цього літа і восени. А якщо США також подолають свої страхи і надішлють літаки F-16, це остаточно гарантує успіх для України. Поки дипломати міркують, у тимчасово окупованих містах знову зростає рівень тривоги. В Луганську розквітла велика чорна квітка української бавовни. Попередньо влучання у склад паливно-мастильних матеріалів та рембазу ворожої техніки. Російські окупанти панікують. Кажуть, перед вибухами чули звук, дуже схожий на крилату ракету. Пошли! Олексій Пасак, 5 канал.